Слов'янськ. Він славнозвісний своїми хоровими українськими концертами, своєю мелізматикою, мелодикою українською. І один із цих творів сьогодні будемо презентувати вам. Він теж був перекладений, змішаного складу на чоловічий, оскільки ще поки не напрацьована така галузь перекладень, мало хто цим займається. І, з другої сторони, я думаю, що це не є дивно, тому що якби це було б частим явищем чоловічого хору, то в Луцьку хоча б їх було як мінімум 4-5, а то він є один і то збірний, розкинутий по всьому Луцьку. Дмитро Бортнянський, Херовимська, на Марсі.